Тим часом російські кораблі в Чорному морі вдарили ракетами. Окупанти влаштували й собі чергові військові навчання. Цього разу відпрацьовують артилерійські та ракетні стрільбища, задіяли кораблі «Касімов» та «Арєхова-Зуєва». Відбивати атаки ймовірного ворога окупанти тренуватимуться кілька днів. Подібні навчання росіяни організовують все частіше. Востаннє окупанти бряцали зброєю наприкінці січня. І про інші події у Криму далі в нашому огляді. Діти без садочків. В окупованому Сімферополі критична ситуація з дошкільними закладами. Вже 8 тисяч малюків у черзі. Так звані представники місцевої держадміністрації визнають, проблема є, та вирішити її швидко не вдасться. Потрапити до дитсадочка неможливо навіть за хабар. Окупанти запевняють, нині будують кілька садків у спальних мікрорайонах міста. Крім того, влаштували у діючих закладах групи короткотривалого перебування. Кримчани скаржаться, аналогічна ситуація з дитсадками не лише в Сімферополі, а й по всьому півострову. Знищують червонокнижні дерева. У Севастополі у парку Перемоги невідомі викорчували екскаватором зелені насадження. Місцеві жителі намагалися цьому завадити, але марно. Кілька молодиків перекрили парк. Робітники продовжили нищити дерева. Севастопольці переконують, серед знищених насаджень рідкісні. Вирубувати який злочин. Місцеві окупаційні чиновники пояснити ситуацію не змогли і порадили активістам писати офіційні звернення. Каналізаційна вода тече вулицями Керчі. Люди обурені, брудна вода тече, а місцева окупаційна влада нічого не робить, аби відремонтувати колектор. За кілька днів вже утворилося ціле болото. Та найгірше – це сморід. Подібна ситуація трапляється не вперше, пишуть люди у соцмережах. Коли ж все-таки місцевий водоканал візьметься ліквідувати аварію, невідомо. Оцінити роботу місцевих комунальників можна ще з одного відео. Мешканці Керчі зняли занедбаний фонтан біля Палацу культури «Корабель». У ньому повно сміття та брудної води. Схоже, що за прибирання там давно не бралися. Наталя Барська, Заман, АТР.